Друзі, всім привіт! Ви вже відчуваєте цей прекрасний запах мандаринок, який до нас лине через новорічну ніч? Не відчуваєте? А ви вакциновані? Якщо не вакциновані, вакцинуйтеся, будь ласка. А також я вас попрошу, підпишіться на мій канал, поставте лайк, напишіть коментар. І це буде найкращий подарунок для мене на Новий рік. А сьогодні ми з вами будемо вивчати та дивитися найкращу різдвяну та новорічну рекламу всіх часів та народів. Поїхали! І сьогодні з вами ми почнемо із милоти, яку ви, скоріш за все, що не бачили. Ну, можливо, ви жили в 1992 році в США і дивилися там телевізор, але мало я в це вірю. Це надзвичайно мила реклама. Вона стала культовою в США. І я вам розкажу зараз передісторію. Як так склалося? Ну, можливо, ви знаєте, бачили в фільмах, що під омелою в Штатах прийнято цілуватися. А точніше, не можна відмовлятися від поцілунків. І в цій рекламі ми бачимо дівчинку, яка тримає омелу і запрошує хлопчика з нею поцілуватися. Але так склалося, що цей хлопчик набагато нижчий за дівчинку і не може до неї дотягнутися. Що робити? Він іде в батьківську кімнату, бере там таку велику товстелезну книгу, підставляє собі під ноги, стає на неї і цілує дівчинку. Супер, правда? Ну, якби здавалося би, сюжет банальний. Але контекст просто неймовірний. Вся справа в тому, що ця товста жовта книжка – це легендарні Yellow Pages. Можливо, ви знаєте, що це таке. Це каталог, в якому є абсолютно всі підприємства із США. Ну, ті, які були там на період 1992 року. І будь-який бізнес починається з Yellow Pages. Будь-що починається з Yellow Pages. І навіть якщо ви звичайна людина, в якої немає бізнесу, то щоб вам щось знайти, використовуйте Yellow Pages. Ну, тоді ще не було інтернету, і люди так все знаходили. І в чому ще тут суперконтекст? Трохи нижчий, ніж очевидний. В тому, що якщо ви підприємець і ви хочете кудись високо дотягнутися, то ви використовуєте Yellow Pages. Для того, щоб дістатися тих вершин, в яких ви ще не були. Для того, щоб сконтактувати з тими, з ким ви ще не контактували. Тому ось цей глибинний сенс Yellow Pages в порівнянні з цими маленькими поцілуночками маленьких гарненьких людей – це неймовірно, це круто. Давайте подивимося. Наступна реклама. Це реклама з дуже довгою передісторією, але вона стала культовою. Чому? Зараз поясню. Це реклама бренда Marks & Spencer. Що це за бренд? Це бренд дуже широкого профілю. Вони випускають одяг, аксесуари, товари для дому і їжу. І дуже довго вони давили цей контекст. Вони подавали в усій своїй рекламі простий меседж. Типу, це не просто пояс, це пояс Marks & Spencer. Типу, ну, це те, що варте вашої уваги. Так, він трохи дорожчий, ніж середній пояс, але це ж пояс Marks & Spencer. Ну і так вони розповідали про все. Про пояс, про кофту, про штани, про шорти, про взуття і так далі. Але в один прекрасний момент вони вирішили також випускати і їжу. І вони запустили серію рекламних роликів про те, що це не просто їжа, це різдвяна їжа від Marks & Spencer. І ця їжа, через те, що було прокручено дуже багато реклами перед Різдвом, а також ця їжа була дуже смачною, вона стала культовою. І зараз, так як у радянські часи у людей на столі обов'язково повинен був бути салат олів'є або там оселедець під шубою, так само і в Штатах в якийсь період обов'язковими стали ось ці смачні страви від Marks & Spencer. Тобто вони вже почали асоціюватися з Різдвом.
І мені здається, що це той ефект, про який мріє, буквально кожен бренд, щоб асоціюватися з якимось святом і гарантувати собі збут саме на це свято своєї продукції. Дивіться. Traditionally cured Scottish Gravlax salmon with creamy mustard and dill sauce. Hand-prepared turkey with Braeburn apple and sage stuffing, wrapped in maple cured bacon. Lincolnshire red cabbage with apple and cranberries, slow braised in red wine and tawny port sauce. Golden roast parsnips coated with wildflower honey and whole grain mustard dressing. Connoisseur Christmas pudding packed with plump sultanas and steeped in Courvoisier cognac. This is not just Christmas food. This is M&S Christmas food. До речі, ось подивіться ще один ролик цієї ж компанії в 2019 році, який вони випустили. І це вже не різдвяний ролик, це ролик всередині року, але вони продовжують експлуатувати цей меседж і говорити, що це не просто їжа, це їжа Марк & Спенсер. І таким чином вони просто популяризують свої страви через те, що в них дистрибуція просто неймовірна цих страв у власних супермаркетах. Тому люди все більше та більше переходять на от такий формат домашнього харчування, де вони беруть готові страви в супермаркетах, ідуть їх та їдять. Тобто вони ще посилили сильніше цей ефект, і тепер їхня їжа стала просто традиційною для домашнього вжитку. The next train on platform 1 is succulent M&S Scottish salmon, perfectly pan-seared. Ultra HD TV with trifle. The best ever from M&S, fruity compote and tons of vanilla custard. Just can't wait to get home to Cauliflower, bubbling in mature cheddar sauce. Classic M&S. Detroit pizza with smoky sausage and pulled pork bits and a 3-cheese combo. This is not just salmon. This is M&S salmon, drizzled in a rich hollandaise sauce. Et voilà. This is not just food. This is M&S food. Dig in. Свято наближається, чарівне свято, новорічна ніч. Чи як там? Словом, якось так. Це, мабуть, найпопулярніша реклама всіх часів та народів. Це реклама з червоними вантажівками про Кока-Колу. Дуже і дуже велика передісторія у цієї реклами. Всі ми знаємо, що Кока-Кола, в принципі, це літній напій. І коли ви дивилися мої шоу про те, як я розповідав про історію бренду Кока-Кола, то ви повинні бачити, знати і пам'ятати те, що Кока-Кола завжди позиціонувалася як або напій для молоді в спеку, або напій для прогресивних людей в спеку, або напій для усіляких будівельників і людей фізичної праці в спеку. Але ж що робити взимку? Як так бути взимку, щоб продавати напій, який п'ють тільки в спеку? Через те, що об'єми продажів Кока-Коли настільки неймовірні, що не можна зупиняти заводи на половину несезону. Тому що зробила Кока-Кола? Вони вирішили створити зимовий образ свого напою. І ось ця кампанія «Свято наближається» із червоними вантажівками та з Санта-Клаусом, вона найперше була запущена у Великобританії. І хочу вас трохи розчарувати, але там це крутили не просто по телевізору, не просто показували цю рекламу, а ці вантажівки реально їздили різними містами по Великобританії і роздавали безкоштовні банки Кока-Кола. Так вони затвердили на найпрогресивнішому ринку свою стратегію про новорічні свята. Потім вони додали це все в фільми, в кіно і так далі. Дуже добре засоціювалися, ввели ще одного героя, це білого ведмедя, який також п'є Кока-Колу взимку. І в них вийшло.
Чесно, я не пам'ятаю жодного Нового року за все своє життя, щоб на столі не було Кока-Коли. Ну, не пам'ятаю. Я навіть пам'ятаю, як батьки, як мій тато приносив Кока-Колу перед Новим роком, і вона обов'язково стояла на нашому столі. Ця асоціація натвердо в нашій свідомості, вона назавжди в нашій свідомості. І це один із прикладів того, як традиційний американський напій став традиційним напоєм усього світу. Така експансія, вона коштує $1 трильйон. І вона виконана просто філігранно. Браво, Кока-Кола! Свято наближається! Пригоди кличуть новорічну ніч, дива чекають, швидше вирушай. Святкуй з Кока-Кола. Зараз ви зрозумієте, хто насправді батько всього Різдва в усьому світі. Ми зараз з вами знову поговоримо про бренд, який вже був у цьому випуску. І це знову Марк & Спенсер. Чому? Вони повністю перекроїли Різдво. Вони ввели туди абсолютно нового героя, про якого навіть ніхто ніколи й не думав. Це місіс Санта. Зараз я вам покажу ролик, від якого можна просто прослізитися. Якщо ви відчуваєте той неймовірний вайб Різдва, і якщо наш оператор додасть туди трохи різдвяної музики, то у вас навернуться сльози. Через те, що це історія про місіс Санту, яка виконує незвичні бажання. Вона виконує бажання хлопчика про те, щоб його любили, щоб його сестра була задоволена, щоб вона була щасливою. І вона допомагає підібрати правильні подарунки. Обережно, тут ролик на 3 хвилини, від якого реально можуть потекти сльози. Hot tea. Cheese and pickle. Keep away from those mince pies. Any last-minute requests? No, just bills. Fly safe. Don't forget Australia. I won't. Easily done. Rudolph? Dear Mrs. Claus, my name is Jake, and I am 6 years old. Jake! Stop taking my things! I have a big sister called Anna, who is tall and sometimes angry. Get out! Dad! Jake! I also have a dog called Tiger, who loves eating things. Kill Tiger! Jake, stop! Stop! I'm sorry. This Christmas I need your help. Because I want something, and I know you can get it for me. Did you? Don't look at me. All right, come on. To Anna, Jake wanted you to have this. With love, Mrs. Claus. Jake. Oh, thank you so much, Jake. You might think I don't like my sister very much, but I do. I love her a lot. And I want her to be happy at Christmas. Love, Jake, age 6 but 7 in 2 weeks. Merry Christmas. How was your night? Oh, you know, quiet.
did that get there? Well, it wouldn't be fun if you knew all my secrets. Як ми бачимо, місіс Санта підбирає найкращі подарунки для ваших рідних, і це вона робить невимушено, легко і від всієї душі. І, звичайно ж, річ тут про речі від Marks & Spencer, але ось ця асоціація із місіс Сантою цього бренду, ну, це щось новеньке. Такого ми ще не бачили на ринку, коли бренд прописує собі ось таку дивну і зрозумілу одночасно роль. Ну, мені здається, що це спрацювало на ура, хоча я не бачив ніяких досліджень з приводу цієї реклами, але я бачив коментарі під Ютубом, де люди пишуть, що це просто найкраща різдвяна реклама за все їхнє життя. А тепер ми подивимося щось феноменальне. Я не знаю, як це описати, але я дуже вас прошу, налаштуйтеся на різдвяну ноту. Пропустіть через себе дух Різдва, тому що без цього ви не зможете зацінити цю рекламу. Це реклама одного напою із Ірландії. І весь фокус в тому, що цьому напою, цьому бренду 120 років. Тобто, як мінімум 6 поколінь людей знають і люблять цей напій. Це традиційний ірландський газований напій. Як Кока-Кола, тільки ірландська. І уявіть собі взагалі цю ситуацію. Нам дуже складно це все уявити, адже не товариші комуністи в нас знищили всі підприємства, які існували 120 років тому, але уявіть собі ситуацію, що ваш прапрадід ще малий пив цей напій, ваш прадід малий пив цей напій, дід, батько, ви, ваш син, всі люблять цей напій і всі його п'ють на Різдво. Уявіть собі взагалі енергетику цього бренда. Це енергетика як у куті, або енергетика як у сала. Ну, просто нам більше немає з чим порівняти, так? Це якась традиційна страва, яка дорога абсолютно всім. І в цій рекламі цього бренда не відбувається нічого неймовірного. Але одночасно з тим ти стаєш дотичним до історії, коли дивишся дуже простий сюжет. Хлопчик просто пригощає цим напоєм сніговика. І цей сніговик бере його за руку і проносить його над усіма ірландськими визначними місцями. Там ми бачимо і собори різні, і Лохнеське чудовисько, і інші якісь видатні ірландські місця, які особисто дорогі ірландцям. І тому в цьому є якийсь дух. Якщо ви це не побачите, то пропоную вам передивитися це все саме 7 числа, 7 січня, коли ви вже наберетеся цього духу Різдва, через те, що це саме так працює. В цій рекламі є один чарівний інгредієнт. Дивимося. Says he would like some too. I tell him get your own. He looks like he is going to cry. I tell him once again the iron brew is mine. Now I'm falling through the air. I wonder where I'm going to land. He nicked my iron brew and let go of my hand. Зараз будуть сльози. І мені здається, що це перший раз ми дивимося польську рекламу. Це бренд Allegro. В Польщі це те ж саме, що у нас OLX, або Оголоша, або щось подібне. Це дошка оголошень, де можна знайти абсолютно все, що є в Польщі. І про що ця реклама? Дідусь в цій рекламі замовляє курс англійської мови на Allegro. Він її бере, слухає в наушниках, постійно повторює слова, там дуже довга така ситуація, де він повторює, yes, I am, yes,
yes it is, he, і hello і так далі. І в кінці цього сюжету він повторює фразу hello, I am your grandpa декілька разів, і в принципі переривається основна сюжетна лінія. Відновлюється сюжет тоді, коли він приїжджає до свого сина в Англію. І там він зустрічає онука, який вже народився в Англії, і каже «Hello, I am your grandpa». І ця магія Різдва з'являється в той момент, коли ми бачимо прикрашений будинок різними різнокольоровими вогниками, хвоєю і іншими атрибутами Різдва, і виникає запитання у Алегро: «А ти що шукаєш?» Тобто, ви розумієте, яку вони емоцію пов'язали і передали, що насправді речі, які ти купуєш на Allegro, це не просто речі, це не просто курс англійської мови, який тобі треба, щоб знати англійську мову. Ти шукаєш любові, там, наприклад, так, від свого онука, і для цього ти вчиш англійську мову. Або будь-що, там можна було зібрати якісь і інші асоціації чи сценарії. Весь ролик насправді не про Різдво. Але різдвяний дух з'являється в той момент, коли ми бачимо крутий хеппі-енд, і цей крутий хеппі-енд відбивається цими закритими дверима в різдвяному стилі і слоганом «А ти що шукаєш?». Я не можу описати словами цю магію, от просто візьміть і подивіться. English for beginners. I am, you are, he, she, it is. I am, you are, he, she, it is. Robert, I am. Hi. Can you show me the way to the beach? Towel. Breakfast. Fork. Knife. Bread. I love you. You are perfect. I'm gonna fucking kill you. I'm gonna fucking kill you. I love you. You are perfect. I thank you. Suitcase, slippers, toothbrush, passport, pajamas. Be good dog. Hi, I am. Hi, I am. Passengers on flight Aerolíneas Argentina. Hi. I am your grandpa. А зараз, друзі мої, я вас доб'ю різдвяною сентиментальністю просто на повал. А зараз, друзі, я вас доб'ю різдвяною сентиментальністю просто на повал. Це реклама топ-1 всіх часів та народів
по Різдву в моєму топі. Топ-1 в моєму топі. Молодець. Це реклама номер 1 у моєму особистому рейтингу різдвяної реклами всіх часів та народів. Це реклама англійських супермаркетів Сейнсбері. І про що вона? Вона була знята в 2014 році про легендарне футбольне перемир'я, яке відбулося на фронті Першої світової війни між англійськими солдатами та німецькими солдатами. Тоді, на Різдво, англійські солдати обережно вийшли з окопів, німецькі солдати обережно вийшли з окопів, подивилися один на одного, пожали один одному руки і весь день просто грали в футбол, обмінювалися цікавими історіями і дарували один одному подарунки. Це реальний історичний факт, і це правда було. І ця реклама, вона розповідає про те, що в кінці цього дня, коли англійські солдати наділи на себе свої шинелі і німецькі солдати наділи на себе свої шинелі, вони, коли повернулися до своїх окопів, знайшли в себе в кишенях різноманітні шоколадки, тістечка, бісквіти, печиво. І слоган цієї всієї кампанії був «Ділися Різдвом». Чесно, в мене просто відвисла щелепа, коли я вперше побачив цю рекламу. Це настільки сильний меседж, якому добро абсолютно перекриває все. Знаєте, як кажуть, я просто завалив. І от я просто завалив від цієї реклами. Через те, що будь-яких емоцій я бачив в рекламі. Але такий фокус на добрі, на милості, він буває тільки на Різдво, і найсильніший він саме в цій рекламі, на мою думку. Тож, давайте зараз ми разом з вами подивимося. Jenkins. Oakley. Knight. Ein Blitzer kommt! Ein Blitzer kommt! Jim? Jim, don't do it! Halt! Er ist nicht bewaffnet! Nein, Otto! My name is Jim. Mein Name ist Otto. Pleased to meet you, Otto. Freut mich. Rose, she's called. Sie ist schön. Schön. Danke. Happy Christmas. Frohe Weihnachten.
Друзі, я вам від усього серця бажаю яскравого, прекрасного, стильного та затишного Різдва. Дякую вам. Друзі, я вам всім бажаю стильного, гарного, якісного та затишного Різдва. Давайте разом налаштуємося на цю різдвяну магію. Будемо дарувати один одному дуже багато добра, любові, рівно стільки, скільки необхідно нашим ближнім. Не забувайте також любити і себе, будьте щасливі. Я вам дуже дякую, що ви додивилися до кінця. Всім гудбай!